Ще раз вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі у нас актуальне інтерв'ю. Будемо говорити сьогодні про переваги офіційного працевлаштування та наслідки незадекларованої праці. Гість студії Ігор Осадчий, перший заступник начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. Доброго вечора нашому гостю. Давайте розпочнемо з глобального питання. Що таке незадекларована праця і які форми бувають у неї? Незадекларована праця – це діяльність, законна діяльність, яка здійснюється без належного оформлення трудових відносин. Тобто це коли працівник працює без належного укладення трудового договору, що в свою чергу порушує його права. Форм, як такових, незадекларованої праці немає, вона тільки одного виду – це без укладання трудового договору. А ви сказали, що це законна трудова діяльність. Вона дійсно є законною без належних документів, без належного оформлення? Вважається законною чи це порушення все ж таки? Ні. Незадекларована праця – це законна діяльність, якою мають право займатися особи в нашій державі, але без належного оформлення трудового договору. Тобто вони працюють і виконують роботу, яку мають право виконувати, але без належного оформлення. Так. Тобто вони виконують законну діяльність, бо якщо вони ще й виконують незаконну діяльність, це вже інший напрямок кримінальної відповідальності. Чия це провина у недекларації працівника або того, хто дає роботу? Обох. Роботодавця. Обох. І роботодавця, і працівників, які на це йдуть. Бо ніхто нікого не примушує, да? Кожен в нашій державі має право вибирати самостійно, як він працює. Але роботодавці свідомо йдуть на те, щоб не укладати трудові договори, вони начебто вважають, що цим вони зможуть зекономити якісь кошти. На податках? На податках, так. Але це не є вірним рішенням. А працівники вважають, що вони можуть заробити більше коштів, бо у них не будуть утримувати податки. І те, і інше є неправильним, і в тому і іншому випадку усі порушують вимоги законодавства про працю. Давайте, що втрачає працівник у разі виконання роботи без належного працевлаштування? Працівник втрачає свої права, передбачені Конституцією. Але, перш за все, я будь-де на цьому наголошую, він може втратити своє життя. Бо втрачаючи такі права, як право на відпустку, право на заробітну плату. Давайте всі перерахуємо, які права він втрачає у цьому випадку. Дивіться. Так. Він втрачає право на належну працю. Тобто його не повідомляють про усі умови праці. Він в цьому випадку він не втрачає, а може втратити, бо це залежить від роботодавця. Бо навіть коли працівники працюють без належного оформлення, є роботодавці, які дотримуються їхніх прав. Але втратити вони можуть це право на відпустку, право на пільги, які передбачає законодавство про працю, право на оплачуваний листок непрацездатності під час тимчасової непрацездатності, право на отримання заробітної плати не нижче мінімальної. І головне, що я вважаю, що він втрачає, це право на отримання інструктажів з охорони праці, що в свою чергу може потягнути за собою втрату життя. Бо працівники, які працюють без належного оформлення, тобто їм роботодавці не доводять умови праці, вони не проводять з ними інструктажі з охорони праці, не визначають, в яких умовах вони будуть працювати, на якому обладнанні вони будуть працювати, і це може потягнути за собою втрату працеспособності і втрату життя. А що має знати працівник? Він прийшов там влаштовуватися на роботу. Що він має знати? Його мають влаштувати як? Як основне місце роботи, як трудовий договір? Чи я неправильно кажу? Правильно.
Справа які в тому, види бувають? Справа в тому, що є трудовий договір на визначений термін роботи, да? А є трудовий договір на невизначений строк роботи. І в цьому випадку, коли особа працевлаштовується, вони з роботодавцем визначають, на який строк він працевлаштовується. Він працевлаштовується на якийсь періодичний строк, там місяць, два, півроку, да, це визначається. Або він працевлаштовується на невизначений строк, як у нас, ну, 80... Це називається постійне місце роботи. Постійне місце роботи, так. Да. Тобто вони визначаються. Працівник, ну, я вважаю, що в нашому суспільстві усі знають, як вони повинні працевлаштовуватися. Усі вже знають, що коли тебе працевлаштовують, у тебе повинні взяти трудову книжку, тобі ти повинен написати заяву про прийом на роботу, тебе повинні ознайомити з умовами праці. Це усі знають. Але працівники свідомо йдуть на те, щоб не працевлаштовуватися, як я сказав, що враховуючи, що вони може зароблять більше коштів. Ну, мені зараз приходить на думку тільки такий приклад. Там є багато об'яв, і люди там визначають почасову оплату праці. Там, наприклад, там приходьте там або поденно, там 200 гривень на день, там чи 500 гривень на день. Це як правило, там ну зарплата в конвертах або без конверта і без оформлення. Ну чому? Не завжди. Не завжди. Справа в тому, що у нас же ж є не тільки законодавство про працю, да, а цивільне правове законодавство, цивільний кодекс, який визначає, що можуть укладатися договори цивільно-правового характеру у виді договорів підряду. Угу. Тобто роботодавці мають право це робити, але багато, ну, дуже багато роботодавців цим зловживають, і вони намагаються трудові відносини сховати за цими цивільно-правовими, з чим ми боремося. Так, особи, роботодавці можуть брати на роботу працівників на погодинну працю, да, там, на день і виплачувати щоденно. Але при цьому вони все одно, коли укладають ці цивільні правові договори у відповідності до законодавства, вони все одно сплачують за цих працівників відповідні податки. Це можна. Але це якщо працівник працевлаштовується там на день, на місяць, не більше. Але коли працівники працевлаштовуються і вони працюють рік, два, три, а їм кажуть, що ти працюєш на умовах договору підряду, да, то працівники, опять-таки, вони лишаються усіх своїх прав. Ну це ж законно, якщо це договір підряду. Це закон, це вважається задекларованим видом, так? Дивіться, оформлення. Це все залежить від того, як працівник працює. Бо коли ми проводимо інспекційні відвідування, і роботодавці інспекторам праці надають договори підряду, в яких зазначено, що така-то особа повинна виконати таку-то роботу у такий-то термін. Так, цей договір є законним. Але в подальшому, коли таку особу інспектор праці просить надати пояснення, взагалом такі особи пишуть пояснення, що так, я у цього роботодавця працюю на підставі договору підряду. Що ви робите? Я виконую таку-то роботу. У який термін? Там, з 8 години до 17. Мені виплачують заробітну плату раз на місяць. І я постійно працюю на цьому підприємстві. То в цьому випадку це є прихованими трудовими відносинами. Угу. І за законодавством це вважається незадекларованою працею. Так, як ваша, ви вже трошки торкнулися, як ваша організація виявляє такі випадки, коли є незаконне працевлаштування? Ви проводите рейди? Ні, ми проводимо перевірки або інспекційні відвідування. Зараз, з початку березня, ми почали проводити інформаційну кампанію. В 2020 році ми вже на початку року проводили інформаційну кампанію разом з податковою, пенсійними органами. І вона надала великий результат. Багато працівників було оформлені, а ті, які роботодавці не оформлені, вони отримали штрафи
Зараз ми так само проводимо інформаційну кампанію, під час якої інспектори виходять до роботодавців, не перевіряють їх, а лише доводять до них інформацію щодо дотримання законодавства про працю в частині оформлення трудових договорів. Зараз під час інформаційної кампанії ніхто нікого штрафувати не буде. Зараз ми будемо ще раз доводити до роботодавців, що треба дотримуватися до законодавства про працю та належним чином всіх оформлювати. Але після цієї завершення, ми за результатами інформаційної кампанії будемо виходити до цих роботодавців, аби перевірити, чи дотримуються вони законодавства. І як показує практика того року, ми знаходимо порушення. На жаль, ми знаходимо порушення, але з іншого боку, добре, що ми їх знаходимо, і ми їх попереджаємо, і осіб цих працевлаштовують, і я вважаю, що це добре. Тому ми знаходимо ці порушення тільки під час або перевірок, або інспекційних відвідувань, а зараз це все називається під час здійснення заходів державного контролю. Скільки триває інформаційна кампанія і коли вже наступатимуть наслідки після її завершення? Вона буде тривати на протязі усього року з перервами. І в ці перерви ми будемо проводити уже безпосередньо інспекційне відвідування. Але ще не без наслідків, тільки там попередження. Вся інформаційна кампанія буде тривати у нас протягом цього року. 21-го року. Ну, вона у нас триває, у нас постійно триває. Зараз ми будемо місяць проводити інформаційну кампанію, потім підемо на інспекційне відвідування. Потім опять інформаційна кампанія така глобальна. Попередили, перевірили. Щоб роботодавці не казали, що до них не доводять, вони не знали, вони усе знають, але все одно намагаються скористатися тими шпаринами в нашому законодавстві, і порушувати права найманих працівників. Так. Тому зараз ми будемо проводити кампанію, а потім усіх штрафувати. Наслідки які, скажіть, для працівників і для роботодавців? Для працівників наслідки санкцій немає, передбачених якихось санкцій, або фінансових, або адміністративних, немає. Для них, я вважаю, єдиною санкцією це, вони можуть залитися, по-перше, без заробітної плати, бо ми знаємо багато прикладів, коли працівники працюють тиждень, два, три, потім йому кажуть, що дякуємо, що ви попрацювали, до нас багато таких приходить скарг. Працівники до нас пишуть скарги, просять допомогти отримати заробітну плату, але ми в цьому випадку нічим їм допомогти не можемо. Але немає підстав, тому що немає жодних документів. Немає підстав, бо коли ми навіть виходимо на перевірку до цих роботодавців, роботодавець каже, у нас такий працівник не працював. І це неможливо довести. Це можливо працівнику приводиться доводити це тільки в судовому порядку. А от для роботодавців наявність незадекларованої праці визначається у накладенні штрафу, в разі, якщо будуть доведено, ми накладаємо штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за одного працівника. Тобто, якщо ми знайдемо у нього одного працівника, не оформлено це 60 тисяч гривень, двох 120 і так більше. Зараз це, я вважаю, вже не так суттєво. От в 2019 році у нас були суттєві штрафи. А чому вони зменшилися? Зменшилися. Да, з кінця 2019 року штрафи зменшилися. І зараз вони не так суттєві. А це пішли на зустріч кому? Тому що зменшилися? Це пішли на зустріч зменшення тягаря на бізнес. Але я вважаю і завжди вважав, коли ми ще до карантину зустрічалися, проводили наради в адміністрації, з Федерацією роботодавців, і вони всі жалілися, у вас дуже великі штрафи. То я завжди казав, а чого ви хвилюєтесь? Якщо ви дотримуєтесь законодавства і усіх оформлюєте, чого ви хвилюєтесь за штрафи? Штрафів не буде. Хвилюватися можуть тільки ті особи, роботодавці, які порушують.
Тоді так. Да. Ну, у нас і податкове навантаження досить суттєве, тому і, можливо, і таке настає. Таке роблять. Ну, я вважаю, що податкове законодавство – це норми законодавства, які повинні виконувати, да? Будь-який роботодавець. Так, так. Так? А дотримуватися прав найманих працівників – це теж обов'язок роботодавця. Угу. Да? І все одно сплата податків оформив ти належним чином роботодавця, працівника, чи не оформив, роботодавець платить податки. Але якщо він неналежним чином оформить цього працівника, а ми це виявимо, це все одно для нього буде коштувати більше, угу, ніж сплата тих же самих податків. А скажіть, будь ласка, в нас, ну, таке досить важливе питання, я вважаю, в нас тут нові умови у зв'язку із пандемією, дуже багато там людей пішли онлайн працювати, дистанційно, так? А як там якісь особливості з'явилися, чи важко їх виявляти? Як ви там, наприклад, можете визначити там терміни їх роботи, якщо це дистанційна робота? І як правильно оформляти таких робітників? Така норма, ну, єдине, що статтю 60 Кодексу законів про працю доповнили оцим терміном «надомна робота», так, да? Так. Але раніше стаття 60, вона була, і вона визначала гнучкий графік роботи роботодавець. Ним до карантину, скажімо так, ніхто не користувався цією нормою. Це вже от у 20-му році, коли у нас ввели карантин, роботодавці почали використовуватися, вони переводили працівників на гнучкий графік роботи, зараз на надомну, там нема нічого страшного. Да? Все одно, працює працівник постійно на робочому місці, або його перевели на гнучний графік роботи, або його перевели на надомну роботу. Це все оформлюється відповідними документами, кадровими та бухгалтерськими. І вони все одно зберігаються у роботодавця. І ми, коли перевіряємо, ми їх теж перевіряємо. Так, як це, як вони працюють, це не тяжко перевірити. Да? І для нас головне, щоб було дотримано прав працівників. Навіть коли ми виявляємо не дуже такі великі порушення, у нас є така можливість виписувати цим роботодавцям попередження. Да. Попередження, і ми надаємо їм термін його усунути, ці порушення. Ви якщо правите. Роботодавець усуває, то ми його не штрафуємо. Але ця норма не стосується неоформлених працівників. Так, зрозуміло. Останнє на сьогодні питання. Куди звертатися громадянам, якщо порушуються їхні права? Я маю на увазі працівникам. Я зрозумів. Працівники можуть звертатися безпосередньо до нашого головного управління. У нас на сайті є адреси. У нас є в регіонах, в місті Павлоград, Нікополь, Кам'янське, Кривий Ріг. Є відділи також, куди вони можуть звернутися. По-друге, вони можуть звертатися до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування потім передають ці заяви до нас. Також вони можуть звертатися на урядову гарячу лінію Кабінету міністрів України. Вони туди телефонують, розказують про свої питання, а потім з урядової лінії вже ці питання формуються за територіальним Так, відношенням, так. Вони мають отримати відповідь у якийсь там визначений термін? Так, у місячний термін. Якщо це питання не тяжке, ми стараємося надати відповідь у 15-денний термін, але всі вони отримають відповіді, вони звертаються, пишуть, можуть написати нам листа. Тобто можливості до нас звернутися за допомогою дуже багато. І ми усім допомагаємо, бо, по-перше, коли вони звертаються, ми бачимо, хто з роботодавців порушує. І ми бачимо динаміку, які роботодавці більше всього порушують. І з урахуванням цих скарг ми вже проводимо свою роботу. Тобто у вас там є такий чорний список вже, да? Так, є. Я хочу усім роботодавцям сказати, що є в нас такий список, ми бачимо, хто порушує, хто не порушує.
Дякую вам за роз'яснення і за візит до нашої студії. Дякую вам. І ще раз дякую нашому гостю за спілкування. Ігор Осадчий, перший заступник начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. Говорили про переваги офіційного працевлаштування та наслідки незадекларованої праці. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.